І з побажаннями витримки, щасливого повернення додому, з колядками і щирою молитвою студенти Волинської православної богословської академії Київського патріархату Української православної церкви знову на фронті допомоги війську. Тепер їхній послуг – це плетіння маскувальних сіток. Долучаються всі по черзі, адже завершити роботу треба якнайшвидше, бо від цього залежить життя воїнів. Такі сітки академісти плетуть не вперше. Три попередні підлаштовували під зелене листя і траву. Тепер стрічки тільки з білої тканини. Дві останні сітки мають захищати позиції наших солдатів зимою. Україна єдина, і хоч ми з різних областей тут знаходимося, ми всі є українці. Ми тут можемо вчитися, нам тут добре, війни немає, а там на сході люди помирають. Хоч якусь маленьку часточку, але все ж таки ми для них хочемо зробити і ось плетемо цю сітку. Як правильно перев'язувати сітку стрічками, хлопцям показали студенти, які відслужили в армії. Важливо не робити великі вузли, що накопичують воду, а в мороз обмерзають. Тому тканину спочатку треба протягнути між мотузками і закріпити на них. Бачите, щоб були коротші, через одну. І зав'язуйте, щоб не було густо. І знову через одну, так як в шахматному порядку. Викладач академії священик Петро Стеблина, який курує цей процес, каже, до виготовлення маскувальних сіток долучаються студенти усіх 6 курсів. Щодня по 2 години після навчання 10-15 юнаків несуть свій послуг на користь українських бійців. Така робота сприяє патріотичному вихованню молоді. Кожен чисто з патріотичних відчуттів, що обов'язково це потрібно, бо хто як не ми. Студенти наші не просто вкладають туди свою працю, свій труд, а вкладають молитву. І ми надіємося і віримо, в принципі, що якщо Господь, якщо не через оці сітки захистить, то хоча б через молитву нашу. Петро Лисенко, який навчається на першому курсі із Запорожжя, йому, як мешканцю області географічно близької до зони бойових дій, плести маскувальні сітки особливо важливо. Там люди відчувають, що вони з України, в них є відчуття патріотизму, вони готові були захищати свою країну, щоб не здавалися, знали, що за них тут моляться наші студенти, наші однокурсники, друзі, брати, можливо, воюють в когось із наших. Тому з гордістю і з бажанням гідності ми маємо робити цю сітку. Плетуть сітки, співають український гімн і згадують народження Спасителя. Просять, аби захистив солдатів і всю Україну від ворогів. Даруй літа щасливі наші ненці Україні. Я з думками плету цю сітку, щоб настав швидше мир в нашій країні. Дай нам мирно жити і тобі служити, а по смерті з тобою в обидвіком жити. Щоб плести таку сітку, треба 3-4 дні. До кінця цього тижня в академії повинні встигнути й з іншою, бо потім у студентів розпочинаються канікули. Що?